уряд повинен піти в відставку. Тому що вже зрозуміло, що нічого доброго ми від них не почуємо. І ніколи, ні для кого вони нічого доброго не зроблять. Коли ми сьогодні услышали на всі фракції коаліції, сказали, що це не робоче правительство. Правительство, яке не способне почати реформи самих багатих, почати реформи з олігархів, почати реформи з депутатів нашого парламенту. А правительство, яке сьогодні займається іздевательством над самими необезпеченими людьми і забирає у людей